А тепер увага. Так. Ти в ефірі. А, вже? Так. Друзі, я так дивлюся по графіку. Друзі, привіт, хто нас дивиться. В нас вже номер 13. Тобі випало щасливе число. І я вам представляю мою подругу, красиву, розумну бізнес-леді Наталю Филиппів, яка керує цілою мережею магазинів Монако. Якщо я помилюся, зараз поправ мене, це є вся Західна Україна покриває. От. І вона виконує роль... Виконавчі. Окей, всім привіт. Я зараз напутаю. Мені так, ну, тобто я розумію, що люди є, але я їх не бачу, але це таки досить цікавий формат. Мене звати Наталя Филиппів, дякую, що представив мене. Мені дуже приємно сьогодні бути разом з тобою і поговорити на такі цікаві теми. Чим я займаюся? Знаєш, мені завжди задають питання, чим ви займаєтесь, як ви працюєте, і знаєш, ну, тобто, воно ніби таке просте питання, тобто, але воно мене завжди ступорить, тому що я з одного боку і підприємець, тому що це і сімейний бізнес, з другого боку я є і виконавчий директор, тому що я займаю конкретну посаду для того, щоб, ну, тобто, контролювати і розмежовувати обов'язки між нашими сторонами. От. І бізнес-леді, тобто це такий вже стереотип, можна сказати, коли дівчина займається бізнесом. Так, дійсно, я є виконавчим директором мережі дитячих магазинів Монако. Так. Чекайте, мене зупинити. Ти переговори проводиш з постачальниками, ще з кимось, там, з партнерами. З клієнтами. Так, звісно. Так, ти бізнес-леді. Ти сказала, що це сімейний бізнес. А ти прийшла в цей бізнес, чи твій чоловік прийшов? Мій чоловік прийшов. Тоді ти в цьому бізнесі вже давно десь там, ну не знаю, з маличку. Так. Взагалі, в нас дуже така цікава історія була з чоловіком. Я думаю, що, в принципі, цікаво буде послухати. Ми з ним познайомилися теж на роботі, абсолютно на іншій роботі. В той час я працювала в магазині просто продавцем-консультантом. Мені потрібно було вивчити всю цю кухню зсередини, і, відповідно, мені потрібно було почати просто консультувати людей на самому магазині. Я проконсультувала півроку, і я зрозуміла, що, ну, тут все в нас зрозуміло, як воно працює. І мені цікаво подивитися, як працює це в інших компаніях, тобто правильно моровимо, неправильно моровимо, можливо, запозичити якийсь цінний, цікавий досвід інших. І я почала з пошуку нової роботи. Я перше думала, планувала це роботу в канцелярській сфері, але така фамілія, як Русин, в канцелярській сфері знають всі. Тобто вся Україна знає це прізвище, тому що ми не тільки займаємося роздрібами, а ще й займаємося гуртами, і, відповідно, нас дуже багато клієнтів знають. Тому мене би ніхто просто не взяв на роботу, навіть якщо б я поміняла фамілію, все одно знають. Агент. Да. Шпіон. І, відповідно, я подумала, що окей, якщо тут в мене руки зав'язані, відповідно, мені потрібно просто шукати якусь класну, круту компанію, системну, велику, всеукраїнську, де багато є навчання, багато поїздок. І, в принципі, таку компанію знайшла. Це компанія КТ Україна. Вона займається електроінструментом і розхідним матеріалом до нього. Так, мені вже цікаво. Ти продовжуй, я собі на ус мотаю. Це абсолютно нетипово для мене білявки робота. І, в принципі, я ще довго думала взагалі йти, не йти, але це були продажі. Мене взяли на посаду супервайзера. Тоді мені було скільки? 23 роки. Я ще була студенткою, 5-й курс, і я була в шоці, якщо чесно, що мене взяли на посаду керувати великими хлопцями. Я була одна дівчина в команді, в мене було чотири торгових представники. От, і всі вони були старші за мене, тобто я була наймолодша. І, власне, там я познайомилася з своїм чоловіком, він тоді працював продажником.
І так якось закрутилося, що ну так сталося, що ми почали зустрічатися в компанії. Це було заборонено. І на той момент в нас відкривався новий магазин, і тато мені сказав: просто Наталя, потрібно, щоб ти вернулася в сім'ю назад. Тому що ну не получається, потрібен керівник. І враховуючи, що я дуже багато часу витрачала на тій роботі, вона дуже класна школа. Я обожнюю цю компанію. Вона мені дала дуже багато, але реально з тижня часу, можливо, якщо в мене була неділя вихідний. Два рази в місяць це було дуже добре, тому що це було постійно Київ. Планьорки, зустрічі, мітінги, якщо не зустріч там акціонерів якихось, то це були якісь навчальні програми. І так само я йшла на роботу, спочатку говорили, що до 6-ї години я могла приїжджати в 10-й вечора. Тобто особистого життя як такого не було, але я завжди така дуже, знаєш, заряджена на результат, і мені це подобалось. Ну, але... Так, і я продовжу все ж таки, і ну тобто я звільнилася я, і буквально через місяць звільнився Ігор, і так вийшло, що він попав знову ж таки в компанію конкурентну нашій, ті, які сьогоднішні. І нам знову прийшлося, ну тобто, не розголошувати наші стосунки, тому що він працював по суті в конкурентів наших, і знову ж таки всі знали, хто я така і чим наша компанія займається. Відповідно, ми ще рік нафішували наші стосунки трошки менше. От, а вже потім. Коли ми одружились, ну, тобто, ще не було, ну, взагалі сенсу приховувати, і просто в нього вже був певний досвід, в нас був певний досвід, ми просто об'єднали свої сили. Ігор веде сферу сервісного обслуговування, тобто він обслуговує офіси, різні підприємства, і в нас до цього напрямку не було. В нас був тільки гурт і роздріб. А враховуючи, що він працював в компанії, де це було, і ми давно планували це відкрити, ми просто подумали, чому просто не було людини, яка би цим займалася. Я була повністю в роздрібі, там брат був повністю в гурті, і виходить, все склалось найкраще. Отак. Дивися, коли ти сказала, що ти пішла в компанію, яка займається електроінструментом, у мене зразу така асоціація. Кліп Бенні Беннесі. Satisfaction. Блондинка з болгаркою пиляє якийсь швеллер. Ну, ти знаєш, мені здається, що... Ой, вибачте, хотів питання, можливо, задати. От, і тут питання виникає. Навіщо вам зразу було працювати в конкурентних компаніях? Вже ж не можна було дійсно стартувати напрямок в своїй, ну, в сімейному бізнесі, на мене важливо. Чому ви так довго тягнули? Ти маєш на увазі, чому Ігор пішов в конкурентну компанію? Так. Ну, тобто, ми тільки, ну, тобто, ми ще ж, ми просто зустрічалися, ми там не планували весілля зразу, як тільки почали. Ми почали зустрічатися, та. Тобто, і, ну, він звільнився не тому, що, тобто, через наші якісь стосунки, там теж були певні питання по тій роботі. І він просто шукав іншу роботу. Це не спеціально було. Це не був такий хитрий план. Ага, ми зараз підемо до конкурентів, тік-тік, щось там розвідаємо. Насправді ні, такого не було. Але... Але просто так співпало, насправді. Та, ладно, всі повірили. От, окей, добре. Я розумію, що це класно, що ви там все по-правильному, ну, по-чесному зіграли. Я чесно, щиро в це вірю, і наші глядачі теж. От, але ви собі знаєте, що план. От, в мене до тебе інше питання. Ти, коли ти починала роботу в компанії, зазвичай працювати з родичами важко. Тобто це постійно, а от він мені щось тут зробив, він мені так зробив. Як у вас це вирішується? Ви робите ставку більше на професійні якості, на загальних підставах? Чи все-таки кум, брат, сват, ми його не звільнимо? Це абсолютно не наша історія. По-перше, в нас практично немає родичів. Це є не родичі, це є сім'я. Я вважаю, що мій рідний брат – це не родина, це сім'я. Тобто, відповідно, і відповідно, ну, тобто, я можу
абсолютно повністю прийти і сказати владі, слухай, це повний бред, те, що ми робимо, це дурне витрачання грошей, і взагалі, тобто, нам потрібно рухатися в іншому руслі. Або так само він може прийти і сказати, слухай, Наталя, пройшло 2 тижні, в нас там запускається нова акція, чому я ще по радіо не чув ні одної реклами? Я така, блін, так, точно. Тобто це є абсолютно нормально, і ми навпаки, тобто один одного отак от постійно тримаємо в тонусі. Я вважаю, що це, ну, тобто, я вважаю, що оцей фактор, що це є в нас сімейна така, ми всі зацікавлені в результаті. Тобто, ми не є як наймені працівники, ми реально всі зацікавлені в результаті і зацікавлені, щоб виношувати нашу компанію на такий супер хай левел. От тому ні, це точно нам не мішає, і все класно. Це класно, тому що розумієш, є компанії, де, наприклад, там директор бере сина, брата, свата, або там дзвонить тьотя, ой, влаштую його десь того балбеса, він нічого не вміє, хай якусь зарплату має. Ну, це теж не моя історія. Я, якщо працюю з родичами, то на загальних підставах. Ти закриваєш компетенції? Окей, ти працюєш. Якщо ти не закриваєш компетенції, перепрошую, звільнення обіжанки, не обіжанки в мене не проходить. На підряд ми не беремо родичів. Тобто, там, наприклад, ну, ми, по суті, є власниками цієї компанії, а, наприклад, ми беремо директора нашого там двоюрідного брата. Ні, так ми не візьмемо. Ми можемо взяти там племінника нашого, якому 16 років на сезон в магазин, щоб він відпрацював собі, заробив якісь кошти. Ну, тобто, це такі дуже, ну, це такі дитяча робота, а так, щоб якийсь, ну, тобто, торговий представник чи ще щось, ні. Тобто, з таким ми не граємо. Тобто все-таки преференція йде по компетенціям. Ну і це стосується не тільки родичів, це стосується і друзів. Ну, зрозуміло. Ні, навіть якщо це буде суперкрутий спеціаліст, просто бомба, ми просто для нас важливіше зберегти родинні відносини або там дружні відносини, ніж брати суперкласного спеціаліста. Тому що це однозначно буде провал. Ну, десь з такої самої думки я притримуюся. Окей, я почув від тебе цікаву штуку, коли брат, коли ти моделювала ситуацію, що брат до тебе ставить претензії, чому там нема реклами і так далі. І я так розумію, ти крім того, що виконавчий директор мережі, ти ще й виконуєш таку роль як маркетинг-менеджер, піар-менеджер і забезпечуєш нотифікацію цими всіма. Про нові акції, рекламою, якимись такими новими фішечками, веяннями, ти в темі. От, розкажи, як це в тебе відбувається. Абсолютно всю рекламу в компанії, ну, абсолютно всією рекламою, всіма піар-стратегіями в компанії займаюся я. Це не означає, що я налаштовую рекламу в Фейсбуці чи таргети в Інстаграмі, але я просто вирішую, що в нас, наприклад, на цей сезон буде пріоритетним. Тобто, яку рекламу ми будемо брати, в кого, який у нас буде бюджет, і основне, з ким ми цей бюджет будемо ділити. Тому що в нас є багато партнерів, які зацікавлені бути представленими в нашому магазині і зацікавлені, щоб ми активніше продавали саме їх бренд. Особливо це стосується канцелярської сфери, тому що, ну, по суті, на канцелярському ринку ми є досить потужними, як магазином. Тобто, наприклад, якщо в іграшці ми трошечки можемо десь конкуренцію втрачати, є такі гіганти, як Антошка, Будинок іграшок, ну, я не буду заперечувати той факт, що ми є слабшими за ними по маркетингу, по магазинах, по, можливо, десь по кадрах, хоча вони досить хороші кадри, не можу за це сказати, то в канцелярії ми є досить сильними, тому що ми привозимо на ринок всі самі класні новинки і дуже слідкуємо за асортиментом. Відповідно, маркетинговий бюджет ми дуже часто ділимо з нашими партнерами. Наприклад, ми запускаємо рекламу рюкзаків торгової марки там якоїсь умовно. І кажемо, у нас, наприклад, на цю рекламну кампанію буде йти 20 тисяч гривень. Якщо хочете, щоб ми вказали бренд вашої компанії і суто, що ваші рюкзаки поставлені в наших музеях, пропонуємо поділити 50 на 50. Ок, не ок, ок. І переважно ми завжди вибираємо компанію, яка більш лояльно ділить цей бюджет. Тому що є такі, що там 20,
на 80 хочуть, чи там 40 на 60. Тобто я вважаю, що це справедливо 50 на 50 ділити бюджет, якщо ми просуваємо один одного. Так. Абсолютно з тобою погоджуюся. І... А робиш таке, що одночасно в рекламу входять, наприклад, два бренди конкуруючих? Звичайно, може бути. Тобто... Ну, це навіть не то, що це не то, що навіть погано для них. Клієнт розуміє, що в цьому магазині є два суперкласних лідери ринку, і вони є конкретно в цьому магазині. Вона може прийти і порівняти два бренди одночасно. Ну, тобто, це так само, знаєш, як ти хочеш купити взуття, ти не йдеш в одиночний якийсь магазин, тому що там є якийсь класний бренд. Ти йдеш там в торговий центр чи на Південний, не знаю, де ти любиш купляти взуття, я просто купляю Південний, бо там тільки 35-й розмір один-єдиний. От. І, відповідно, це класно для наших партнерів. Вони не є проти цього. Я тобі тому, так. Зараз будеш сміятися. Я тобі скажу, де я скупляюся. Минутка нативної реклами – це є обнова. Чому? Тому що я там знаходжу дійсно такі цікаві речі, ексклюзивні, і ну, досить дешево. І коли я заходжу, мене вже там в лице знають, і я кажу так, все, що у вас не продається, всі странні речі тащіть сюди. Тобто розміри такі. У нас, до речі, дівчинка працює з обнови. Працювала там 11 років, дуже багато фішок розказала з цього магазину. От. Я обнову теж, я взагалі, чесно, для мене колись, ще раніше, я просто зараз не дуже маю час, а в студентські роки для мене от кют магазин, це був магазин, знаєш, виклик. Я мушу вицепити класну річ. Це просто для мене, бо ми йшли з подружками там після університету. Кажемо, все, треба якусь таку джинсовочку класно вицепити, щоб потім мати. Ні, я уроки прогулював, якщо брати вже школу, то на радіоринку, він тоді ще на Любінській був. І це взагалі було таке. Ну, бачиш, в хлопчиків свої іграшки, в дівчат свої іграшки. Так. Окей, добре. Дивись, коли ти робиш все-таки рекламу в магазині, я знаю, що інколи обличчям реклами, тим саме Facebook, Instagram, Stories, стаєш ти сама. Ти сама демонструєш рюкзаки, ти сама демонструєш продукцію і так далі. Наскільки це впливає на твій особистий бренд? Тому що так само, ну, бренд в соцмережах. Тому що я бачу, що ти там розказуєш і сторіс, і інші, які взагалі не пов'язані з магазином. Але наскільки оце життя з магазину ти переносиш туди? Наскільки ти показуєш, що директор запросто може зробити сторі, показати продукцію? Наскільки для тебе це актуально? Наскільки це актуально для магазину? Це таке актуальне питання. Я взагалі питанням Інстаграму так активно почала цікавитись і займатися близько року назад. Я почала ходити в той час на магію ранку, де, в принципі, з тобою познайомилась. Ну і там просто так, от як сирена, особистий бренд, особистий бренд, всі працюють над особистим брендом. Ну і звісно, що я теж почала працювати. Я абсолютно підтримую цей ну, тобто цю думку, що особистий бренд працює. І коли ми запускаємо, наприклад, будь-яку рекламу, переважно її записую я, тому що я вже сприймаюся обличчям, ну, тобто моє лице вже сприймається глядачу, і він асоціюється з Монако. Тобто вже є певна якась довіра. Особливо, якщо у мене один раз був такий момент, приїхала жінка з Києва, точніше, вона була проїздом у Львові. Я взагалі в шоці, як попалася її реклама наша, і вона заходить в магазин, а в нас якраз був фестиваль «Ранець Фест», ми його кожного року організовуємо, це такий фестиваль шкільних ранців. Вона забігає і каже: «О, я вас знаю!» І це просто для мене було настільки якось так приємно. Так, каже, я вас знаю, ви про рюкзаки розказували. От, і це було настільки прикольно, я зрозуміла, що це працює, тому що
люди бачать твоє обличчя, тобто ти їм розказуєш, ну, не дурниці якісь, я ніколи не виходжу з якимось таким, ну, якщо це є в магазині, в контексті Монако, так? Тобто якусь цінну інформацію, от, і відповідно в людей є довіра, особливо якщо це закривається все потім в магазині хорошим обслуговуванням, якщо цей рюкзак сподобався людині, він і гарно відносився, тобто це все працює, ну, тобто, розумієш, цикл закривається, і реклама прийшла класно. Що стосується мого особистого інстаграму, я довго думала, як його вести. Чи мені писати про бізнес, чи мені вести, тобто, якісь штуки показувати, що в нас в магазині відбувається. Це все робити. І, знаєш, подумала, що людям трошки набридло оця вся така бложність, от їм наділо. От я тобі скажу, що в мене пішов настільки такий фідбек, коли я просто знімаю свою собаку, коли я знімаю свого чоловіка, коли я дурачуся, дурить, я така сама людина, як і вони. Я зараз вдома є, в себе, я зараз з дівчатами п'ю каву, ну, конкретно зараз ні, але взагалі так. І, ну, тобто, люди розуміють, що, ну, тобто, така сама людина, як і я. Коли я на роботі, коли я в магазині, я ділюся якимись штуками, що до нас прийшло. І, наприклад, ну, і ще в своєму інстаграмі, і ще в своєму інстаграмі я завжди, ну, тобто, людям цікаво щось спостерігати на робочі моменти, тобто, всередині, чим я, ну, тобто, чим я займаюся, і що я роблю такого, щоб мене коросло. І де-не-де я постійно, тобто, якщо я працюю, я постійно говорю, наприклад, зараз ми працюємо над розробкою дизайну пакетів в Монако. Ага, людей не знаєш, де запам'яталося. Десь там потім я щось сказала, що в нас планується нова поставка рюкзаків в Монако. Мені зараз вони не потрібні, але, знаєш, воно як пілочку копиться, і коли їй потрібен буде рюкзак, вона згадає за ту Наталю з тим песом, з кавою, з її чоловіком, і що вона продає, ну, тобто, що в неї є канцтовари Монако, і в неї буде довіра до мене. І просто, ну, тобто, ага, мені потрібні канцтовари, блін, а, точно, от Наталя розказувала, і, ну, тобто, вона за мене згадає, і вона приїде. Отак воно і працює. А щодо, взагалі, інстаграму як магазину, ми теж довго думали, і просто розумієш, у нас офлайн-бізнес. І дуже важко робити, якщо ти робиш продажі офлайн, дуже важко їх прям дублювати онлайн, тому що в нас 10 тисяч найменувань товару. І ми навіть на карантині пробували продавати онлайн. Це просто жесть. То це реально дуже складно, тому що якщо ти хочеш... Шиша? Кажу, я в тобі вірю. Так, і просто, знаєш, якщо в тебе якийсь там монопродукт або піца-суші, там в тебе є 50 позицій, там 10 салатів, 20 ролів і пару піц, це окей. Коли в тебе є тільки гумок, 50 видів, і коли тобі пише мама, підберіть, будь ласка, моїй дитині щось для творчості. Тобто, я розумію клієнта, він не зобов'язаний тобі дати список і сказати, так, підготуйте мені те-те-те з фірмами і цінами, розумієш? Але я не знаю, що давати клієнту, я не знаю, ну, тобто, це потрібна розмова. І для того, щоб закрити там потребу в 250 гривень, умовно кажучи, ми тратимо 1,5-2 години часу. Тобто, фотографуємо, скидаємо. От і... До чого я це вела? Я просто згадую для себе всі мої якісь такі топ-заклади, топ-магазини, наприклад, Шоко. Та я їх не фоловлю в інстаграмі, вони мені не потрібні. Я прекрасно знаю, що в них смачна кава, класні макарони, такий інстаграм, для того, щоб в черговий раз подивитись на їхню каву. Чи там, наприклад, якийсь магазин Зара. Я не фоловлю Зара в інстаграмі. Я зійду до них в магазин, подивлюсь на їхній товар, і, ну, тобто, мені не потрібно їх фоловити в інстаграм, розумієш? Тому тут така подвійна, ну, тобто, подвійна штука. Я вважаю, що повинна бути якась золота серединка між вкладанням коштів в ось ці соцмережі. Звичайно, що вони повинні підтримуватися.
якість, тому що все ж таки інше обличчя, щоб у будь-який момент, коли клієнт захотів щось запитати, він міг швидко написати, а ви йому могли швидко відповісти. Тобто це більше як месенджер онлайн між клієнтом. Так, це для нашого, просто для нашого бізнесу це є іміджові штуки. Я навіть от дивилася, як веде Інстаграм будинок іграшок. Ну, тобто, це глобальна мережа, вона дуже класна, круга. Ну, типу, щоб вони щось таке прям дуже вкладалися в нього, ну, я не можу сказати. Тобто, я бачу, що це звичайні якісь фотографії. Ну, тобто, видно, що вони не працюють над ним, наприклад, як там, навіть в джібарі, умовно кажучи, там, ну, тобто, там прям ціла структура, дівчатка пишуть тексти в своєму стилі, там, своєю мовою, в них там купа фотографів, ну, тобто... Тепер я поняв, вони фоловиш. Просто є. Я, до речі, джібар не фоловлю, я фоловлю тільки Передіно, мені цікаво. Мені цікаво також дивитись, тому що вона також, по суті, але дивися, жінка... знову ж таки, вона так само, як ти. В неї є свій бізнес, є джібар якась там сторінка, є якісь там фоточки від джібару, там ногтики, не знаю, що там манікюри, педикюри. І є власник, який через свій особистий бренд, через своє життя десь туди вбудовує частинки бізнесу. І по суті це виникає така асоціація. Бородіна, джібар, розовий колір, ногтики там, ще щось. Тобто вона час від часу бере, видирає оце з контекста. От, а в нас така класна штука сьогодні була. Нам привезли розовий, що там, гель-лак для педикюра, який в ультрафіолеті світиться зеленим. І там, да. От фотка. Тобто, ну, суті... для цього... Так, продовжуй. Ну, кажу, так, ну, правильно ти все говориш, і по суті... В мене та сама історія, тобто я живу своїм життям, я його показую таке, як воно є, але, наприклад, коли я на роботі і мені потрібно продемонструвати якусь нову класну фішку або розказати, проінформувати мого клієнта, тому що я знаю точно, що клієнт Монако є на моїй сторінці також, я, звичайно, розказую. Я завжди показую, наприклад, коли в нас відбувається сезон, я, наприклад, показую експертність наших продавців, дівчаток, наскільки ми відповідально підходимо до вибору ранці, тому що це насправді так і є. Скільки ми виставок відвідуємо перш ніж замовити товар. Тобто, я вважаю, що, по-перше, це є правда, і про це потрібно розказати, тому що клієнт просто цього не буде знати. Ну, тобто, скільки клієнт знає, як ми вибрали оцей весь асортимент в Монако. Ми ж не... тиснули отак раз, два, три. Тобто ми їх тестуємо. Ми можемо навіть приїжджати на фабрики дивитися. Ага, тобто він тут трається. Ми їздимо в Китай, в Німеччину, в Київ. Ну, тобто це все досить така... Я особисто не була, але був брат. Я планую. Що... Цього року не знаю, чи вийде, але я якраз хочу на кантонську виставку, де оцих всіх новин, приколів там. В Гуанчжоу? Прошу? В Гуанчжоу? Так, в Гуанчжоу. Я не планую продавати цю фігню всю. От, знаєш, як там зараз тренди. Продавай, що то там тренди 2020, тренди карантину. Але мені цікаво саме подивитися за новинками. Я планую їздити насправді туди регулярно. Тому що моя основна задача – це є можливості. Я людям відкриваю можливості. Я не можу показувати так, наприклад, так, як ти. Я вибираю з клієнтом том, чи я підбираю товар, тому що в мене... Ті клієнти, які в мене, це під NDA. Не можна їх показувати, просто як мінімум лице не можна показувати. От. А якби я розказував про те, що робиться, ну, чесно, в Інстаграмі ця тема заїжджена, така, ну, і не цікава. Це занадто складно для Інстаграму, як прорахувати, і як ми, наприклад, 2 години рахуємо бізнес-модель. Чи як ми там складаємо маркетингову стратегію, фінансову модель. Типу, а де брати товар, з ким контактувати? А що ще включити, крім маркетингу, туди треба? Як спростити ті бізнес-процеси? Ну, це дуже складно. І знімати отакі відео на годину, та люди загнуться. А розмовляти приколами, котиками? Да, пожалуйста, тоннами. Літі. Люди дуже втомилися. Ну, ще й карантин, знаєш, він так підштовхнув людей, от нібито
відкрито на сьогоднішній день настільки багато інформації в відкритому доступі, класної, такої цінної, людям просто надоїло. Їм надоїли інфобізнесмени. Тут не справа в інфобізнесменах. Люди відкривають інформацію просто так, тому що вони це діляться, це їхнє життя, то, що вони роблять кожен день. Але ті люди, які завжди сиділи на дивані, вони там і будуть сидіти на дивані. Вони не піднімуть ту свою п'яту точку і не зроблять щось для себе. От я тобі скажу. В них завжди хтось щось зробив, а я зроблю краще. Але він зробив, а я ще ні. В мене чогось не вистачає. Сорі. Я тобі скажу, ні, все окей, я тобі скажу особисто за себе. Я взагалі така людина, що я постійно хочу щось дізнаватися, і, ну, такі цінні для себе, які можна використати. І навіть там в робочий час, коли, наприклад, я збираюся на роботу, я там поки малююся, відкриваю собі зразу якісь там відео, такі навчання, дивлюся, тому що, ну, поки я маю час. Я тобі скажу, що на карантині я абсолютно нічого не хотіла дивитися. У мене було купа часу, дуже багато. Ну, тобто я подивилася там якісь, от я подивилася Папа Бренда, я подивилася Черняка, і тобто, але щось таке, знаєш, ну, тобто, блін, стільки часу, давайте. Я не, от буду, я відверта, буду, я тобі, знаєш, що скажу? Я тобі скажу, що дуже багато людей так само вчинили. Тобто, знаєш, в мене був етап, так, сьогодні мені треба зробити чик-чик-чик, все, тут дивимося, тут плануємо, на 3 годинки на роботу поїхала, приїхала, а день в мене мені лінь встати з дивану, просто, я отко сижу, і, ну, тобто, це є правда, я кажу, що я лежу як омеба. Але, ну, я тобі скажу, що я це говорю відкрито, тому що я впевнена, що багато людей так само, в них, ну, тобто, таке саме. Тому що вдома дуже важко, насправді дуже важко працювати, налаштовуватися, особливо на повністю робочий день. Ну, тобто, в тебе чоловік, ну, в мене конкретно чоловік працював, то в мене не було цього годування, правда, трьохразового, слава Богу. От, але я тобі скажу, що це насправді проблема, і тобто ті люди, які, знаєте, ніби, Боже, ми проспали весь карантин, нічого не проспали, не переживайте, все ще буде, ви встигнете, і нічого ви там сильно не проспали. От, тому, але, звичайно, що... сильно розслаблятись не потрібно. Я за те, щоб максимально планувати якийсь свій день. Тобто, тому що коли ти маєш навіть коротесенький план дій, ти дивишся на цей план, і тобі не хочеться так впусту тратити свій час. Ти розумієш, що тобі треба це зробити. І ну, тобто, так набагато легше себе організувати, щоб не лежати як омеба. Слухай, таке питання. Щось зміниться в вашій стратегії мережі після карантину? Тобто ти за карантин, люди мало час посидіти на дивані, подумати, що треба змінити, як модифікувати бізнес. Я, наприклад, точно знаю, які я зроблю в себе. Що я зроблю? Я зараз стартую... Окей, це не можна говорити. Поки що це не можна говорити. Ну, дивися, ми на карантині почали зразу працювати над, все ж таки, над нашим сайтом, він у нас колись був, ми його запустили, зараз ми його почали знову відновлювати, але я тобі чесно скажу, що зі всіма нашими знайомими, колегами, які працюють по Україні, ми запитували в них, ну, от все, пішла жила онлайн, онлайн зараз на топі, всі тільки в онлайні будуть купляти. Ну, от як у вас? Вони кажуть, та ніяк, та це просто капля в морі. Цей онлайн відносно до їхніх офлайн-продаж. Звісно, якщо порівнювати онлайн до карантину і онлайн після карантину, звичайно, що він зріс. Так. Але якщо брати загалом, відповідно до їхніх оборотів, ну, це тут код. Ну, це навіть... Є бізнес, так, але все одно,
Але все одно ми над цим працюємо, тому що, ну, тобто ми розуміємо, що якщо це розвивати, то так, воно обов'язково дасть свої. Ну, так. Тільки ти закінчуй, я собі просто вже питання знаю, які тобі задав. Та-та, тобто ми однозначно зараз робимо онлайн-магазин, ми розуміємо, що ми не встигнемо зробити повноцінний зараз інтернет-магазин, але ми прийняли рішення, що ми робимо до сезону, постараємось його встигнути, суто рюкзаки, пенали і сумки для перезуття. Ми вважаємо, що батьки такі речі можуть шукати в інтернеті, а такі штуки, як зошити, олівчики, вони можуть зайти просто в магазин і собі вже докупити. Так, це те, що ми зараз вирішили. Друге, що ми вирішили, ми зараз стоїмо на такому роздоріжжі, для кого, ну, тобто Монако, для кого. Тому що ми, від нас є зараз 5 магазинів у Львові, один в Стрию і один в Мукачево. Це кардинально різні магазини. Кардинально різні магазини в нас у Львові і кардинально різні магазини у нас в Львівській, ну, в області. Закарпатський і Львівський. Не тим, що ми різний асортимент даємо, а поведінкою людей. Тобто, наприклад, якщо у Львові це щось таке буденне і ніби всюди можна купити, то, наприклад, в Стрию ми коли відкривалися, в нас черга була на двір. Ну, тобто, просто не очікували. Коли для Львова це таке, блін, ну, кульки, ну, аніматори, ну, прийшли. Ну, прийшли, пішли. Ми були в шоці, просто я не очікувала на таке, і в Мукачево таке було, і в Стрию таке було. Тобто, і ми зрозуміли, що, можливо, нам не так потрібно розвивати Львів, можливо, нам потрібно йти в якісь районні центри більше. От, і, відповідно, ми зараз думаємо, як будемо, ну, тобто, де будемо давати більше наші сили, тому що однозначно будемо розвиватися і відкривати нові магазини, тому що ми розуміємо, що гурт помаленьку вмирає, маленькі магазинчики закриваються, а отакі от мережеві, вони будуть мати... Зачекай, у вас все одно на якийсь корпоративний сегмент, а будуть офіси закривати? Давай корпоративний сегмент. Корпоративний сегмент – це третій вид бізнесу. Гурт, я маю на увазі, що в нас є дистриб'юторська компанія, яка працює по всій Західній Україні, вона обслуговує Львівську, Тернопільську область, Івано-Франківськ, Закарпаття, Волинь. Тобто, що, ну, тобто, що означає обслуговує? Ми продаємо канцтовари і в дрібніші магазинчики. Тобто, це можуть бути точки на ринку, це можуть бути невеликі магазини в торгових центрах, зрештою, це можуть бути такі магазини, як Монако, але, ну, тобто, і вони закуповують в нас канцтовари. От, це є гурт. Сервісне обслуговування, це, наприклад, нашим, не знаю, чи це можна говорити, може, мене потім Ігор приб'є. Ну, наприклад, ми працюємо з такою компанією, як Соломія Сервіс, чи там Аптеки Подорожник. Це є всеукраїнська компанія, вона є по всій Україні, і це є зовсім інший вид обслуговування. Тобто, це є суто менеджер з менеджером, це суто вони нам кидають свою потребу, ми там її забезпечуємо. Ну, тобто, це є абсолютно інший напрямок. Тобто, це є магазини, вони продають, перепродують, знову ж таки, а сервісне обслуговування вони споживають самі. Ну, і роздріб – це є суто наша мережа. Добре, а тепер питання таке, тобі чисто бізнесове. Дивись, наприклад, якщо брати, що ви відкриваєте магазин десь в районному центрі, ну, нехай візьмемо Червоноград. От. Ви там винаймаєте площу, завозите товари, відкриття, там якісь ремонти і так далі. Це все витрати. Чи не легше вам продавати франшизу? І там на місці чувак відкриває в своєму приміщенні, ви його забезпечуєте тільки товаром і забираєте свій процент. У франшизі прописано чіткі правила роботи. Раз, два, три. Чи не легше вам? Дивись, не легше. Ну, принаймні не зараз. Ми думали про франшизу, але ми ще не запакували настільки класно свій бізнес,
для того, щоб продавати франшизу. Ми самі повинні розуміти, які ми правила хочемо виставити перед франшизою, розумієш? Тобто, поки що ми думаємо над цим, але поки що для нас репутація є важливішою, ну, тобто, виховати самі собі репутацію для нас є важливіше, ніж передати її в чужі руки. От, відповідно, так. І ні, це, тобто, не буде вигідніше. Ми прораховували і відкрити, ну, тобто, свій магазин собі ж, нам буде значно, буде вигідно. Хоча і відкрити, ну, тобто, продати франшизу, це також, тобто, це є плюс ще один магазин, плюс реклама, звичайно, що ми це розуміємо, і плюс там є певні нюанси, що ми зав'язуємо викупляти певний наш там перелік товарів. Ну, звичайно, що ми це розуміємо, заробляється не тільки на продажі цієї франшизи, а ще й на певних зобов'язаннях, які ви потім прописуєте в цій франшизі. Звичайно, що є тут плюс. Ну, але це поки що не на часі. Знаєш, мене завжди усміхають салони краси, які відкрили два салони, і вони вже їздять, ну, у нас є такі у Львові, які вже їздять з тренінгами, як відкрити салон, салонний бізнес, і продають франшизу. Ну, я їм хочу сказати, знаєш, і мене завжди так думаю, у нас вже 8 магазинів, у нас колосальний досвід, і я собі, я собі ще, мені немає ще впевненості для того, щоб продавати франшизу. А у вас там якісь два салони, розумієш, і ви вже великі, для мене це поки що ми хочемо відточити все, зрозуміти, для кого ми є, тобто, в яких напрямках ми будемо брати рух, і, можливо, після того, ця думка існує, але поки що вона не на часі. У тебе насправді дуже правильна думка. Єдине, чим відрізняється два салони і 8 магазинів, це, напевно, об'ємом і складністю роботи. Салон відкрити – це на раз-два. Ти розуміла, завезли 3 якихось там апарата ультрафіолета, 2 стерилізатора, кучу палочок, там не знаю. Я не знаю, що ви там, жінки, робите, чи як ви там малюєте по якій технології ногті. Я вже теж не знаю, бо я вже стільки давно це не робила, що я вже не знаю. От, це зробити набагато простіше, тим більше діяльність таких штук з медичної точки зору є регламентована. Як побудувати бізнес-модель того самого магазину? В Стрию вона одна, в Мукачево вона інша, у Львові вона третя, в Червонограді буде ще інша. І тут зовсім інакше може бути. В одного ця франшиза спрацює, в другого ця франшиза не спрацює. Тому я абсолютно тебе розумію, чому ти не зробила франшизу. Я хотів тільки почути від тебе аргументацію. Як, чому ти вважаєш, на що ти звертаєш увагу? Це ваше внутрішнє бізнесовий процес. От, а розкажи, будь ласка, ще про свою стратегію. Що нам очікувати 11 і 22 травня від Монако? Де я тебе побачу? В Інстаграмі, в Фейсбуці чи на бігборді? Ну, дивись, насправді ти так говориш, ніби це прям відкриються якісь ворота. Для мене, люди прям... Я дуже скучив за людьми, от чесно. Я робив собі такі дні, в мене офіс був на Макдрайві. От, спасало. Ми, до речі, теж на Макдрайві пересікалися там з друзями, буквально, нечайно. Але так класно поговорили, але ми встали не на то місце, і нас поліція розігнала, і ми швидко поїхали. Значить, яка в нас стратегія? В нас стратегія не агресивна. Ми насправді, тобто, розумієш, у нас є дві думки, ми поки що не знаємо, як себе поводити. Ми не знаємо, наскільки в людей є гроші і є попит. Тобто, ні, ми розуміємо, що, звичайно, що дуже багато людей, давай так, спочатку ще раз, 70% наших працівників беруть аванси. Що це означає? Це означає, що їм не вистачає їхньої заробітної плати, або вони купують якісь такі значно дорожчі речі. Тобто вони живуть своє задоволення, і їм цього не вистачає. 70%. І це, при нашій фірмі десь приблизно 130 людей, 70%, це досить велика вибірка. І я можу зробити висновок. Прошу?
Нехай 100 людей. Так. І це досить така велика вибірка, і про що я можу зробити висновок взагалі загалом по Львову, там по Україні, що це є, ну, тобто ситуація, яка в більшості людей. І дуже багато людей, коли вийде з карантину, вийде з, не з кризи, вийде з карантину, от власне, у них не буде просто спроможності швидко починати купляти речі. Наприклад, такі штуки, як ресторани, я впевнена, що, в принципі, себе будуть непогано почувати, як тільки вийдуть. Я тобі поясню, чому. Тому що, згадай, будь ласка, кризу, яка в нас була в 2013 році. Долар по 40, в ресторанах все зайнято. Тобто потратити, ми вже сьогодні про це розмовляли, якраз я з татом говорила, він казав, що ні-ні, люди будуть боятися заходити, а я кажу, послухай, якщо зараз стоять за кав'ю, така от черга біля світу кави, вони взяли каву і зразу ж там п'ють, то чому їм не сісти на літній майданчик? Ну, тобто це однозначно буде. Звичайно, що вони знову ж таки будуть втрачати, тому що в самому кафе в них набагато більше поміщається, набагато більше вони можуть продати, але це вже, тобто, запустить їхні бізнес-процеси, так? Тому що для людей витратити 150-200 гривень, вони отримують набагато більше морального задоволення від цієї кави, від спілкування з людьми, ніж там від покупки якогось блокнота, ну, умовно кажучи, так? Я є реалістом. Але з іншої сторони, я розумію, що зараз закінчується шкільний сезон, і дуже багато мамочок готуються до наступного сезону завчасно. І, відповідно, теж є така ідея, що батьки витратять швидше на дітей, на покупну, на забезпечення якихось таких потреб, там, канцтоварів, зошитів, ручок, рюкзака, якщо він вже порваний, так? Аніж там будуть бігти і купляти собі джинси чи сумку. Тобто в нас зараз є дві теорії, і ми хочемо відкритися і зрозуміти, яка теорія буде працювати. В будь-якому випадку в нас кожного року є такий захід, як Rabbit Fest, це є фестиваль шкільних ранців, ми провозимо дуже багато моделей ранців, це всі нові колекції. І ми їх продаємо значно дешевше, тобто перед сезоном їх можна було купити. Завжди ми це робимо в травні, тому що діти якраз закінчують школу, і вони ще не пороз'їжджалися до дідусів і до бабусь. Але враховуючи, що був карантин, і діти вже настільки надоїли батькам, що як тільки закінчиться школа, вони просто дітей не буде в місті. Їх просто не буде. І відповідно для кого, плюс в людей немає дітей, на кого це поміряти, немає грошей. І, типу, подумають вони, що, та ладно, пізніше там буде, пізніше зробимо. Тобто, і зараз ми думаємо, коли актуально буде запустити цей фестиваль, як його зробити. Однозначно, минулого року робили там анімації, розіграші, конкурси, там тусовка була, капець. Звичайно, що цього року ми такого не зробимо. Відповідно, ми зараз продумаємо механізм, як максимально безпечно це зробити для клієнта. Максимально ефективно для клієнта, знову ж таки, і максимально ефективно для нас. Ну, для нас цікаво, звичайно, щоб коли мама до нас, ну, тобто, прийде, вона купила і рюкзак, і пенал, і весь перелік канцтоварів. От. І зараз ми от хочемо відкритися, зрозуміти, який настрій в людей, і відповідно до цього будемо вже планувати якісь акційні пропозиції, навіть не так, акційні пропозиції по-любому у нас будуть. Просто на який проміжок часу ми їх будемо давати. Тому що, ну, чесно, я тобі скажу, я не Нострадамус, я отак от пальцем не можу сказати, от буде класно 25 червня, стартуємо акцію. Я не знаю. Я от просто не знаю, хочу подивитися, як люди будуть себе поводити. Слухай, ти згадала за блокнотики, але я тобі скажу, напевно, для мене це мега важливо, щоб вони були класні, щоб вони були якісні. І щоб там було те, що є. Я тобі покажу, який в мене. Ну, ти знаєш цей бренд? Знаю. От. І ще я подивився на блокнотик і на ручку, яка в мене є на нього. Ти, до речі, згадай оцю ручку. Mm-hmm. Пам'ятаєш останню магію ранку? То я її зламала, так? Так. От. Але чому я її ще побачив?
Є такий магазин Ромус. Це ваші конкуренти, наприклад. Не знаю, як ви рахуєте її. В них є, не знаю, я в вас не був, але в них є елайнери, в них є круті фломастери такі і так далі. Мені це цікаво як бізнесмену, тому що, перше, я забезпечую в себе в офісі все, що мені потрібно. І оці ручки мені, ну, от капець як подобається, від них там фанат. Я би викупив, не знаю, партіями викупляв. Чи можливо сфокусуватися на якихось таких ексклюзивних сегментах і продавати їх втридорога? Да, воно лежить, да, його купляють не часто, але це ексклюзивний VIP-сегмент ручок, там, ну, Паркер всюди є вже, нема смислу. Але, наприклад, стати представником – раз. Стати представником – два. Тобто ви репрезентуєте конкретну торгову марку, репрезентуєте конкретний бренд і маєте ексклюзивне право на розповсюдження тої продукції в такому регіоні. Ну, дивіться, якщо це є офісні фішки, то, скоріш за все, в Монако воно не зайде. Можна пробувати, але ми все ж таки, розумієш, як? Це є класна штука, це є класна ідея, так, бути ексклюзивним, та втридорого, але питання, на яких умовах тобі дають цей товар? Якщо купляти, напевно, не дуже цікаво. Вкладати гроші, так, ти його продаш в три рази дорожче, умовно, але скільки часу він в тебе буде стояти? Ну, тобто, це не є дуже вигідно. Ну, гроші не крутяться, це не вигідно. Друге, все ж таки в нас є своя сегментація. Тобто, ми є магазин шкільний, ну, все ж таки в нас іграшки і шкільні канцтовари. В нас є офісна продукція, звичайно, основний перелік. Будь-хто, коли зійде, в нас завжди куплять цей агрегатор, класний степлер якісний, пачку паперу, тобто це все ми продамо. Але прям якісь ексклюзивні, Паркер в нас так само є, але якісь такі мега-ексклюзивні штуки, а-ля як Big Money, і цим прям позиціонувати себе, напевно, ми не будемо. Тому що це є, ну, тобто, ми краще вкладемо в гроші і підберемо кращий асортимент ранців, на що ми завжди, ну, тобто, це є наш профіль, ніж будемо вкладати кошти в такий суперкрутий блокнот. Але це не означає, що цим не може займатися наша сервісна компанія. Сервісна компанія може зробити любе голубе, тобто, питання грошей. Наприклад, в мене Роксоляна, власниця лігумінки, можливо, ти знаєш, є, ну, я думаю, в будь-якому випадку чув. От в неї, вона така творча натура, вона сама ці тортики, я так розумію, розробляє. Ну, можливо, зараз вже не розробляє, але точно вона дотична до цього бізнесу. І вона, в мене племінниці, моя племінниця, її дочка вчиться в одному класі, і я в неї замовляла кендібар на весілля, ми так познайомилися. І вона каже: слухай, Наталя, я ніде не можу купити блокнот. Я кажу, тобто? Ну, каже, ну я хочу блокнот такий, щоб був А4 в клітинку, на кожному листочку була написана лігумінка, і щоб він мені отак згинався. Я такий не можу знайти. Ти можеш мені? Так, ти можеш мені такий зробити? Я кажу, та, Роксоляна, люба голуба, ну все буде недешево. Наталя, я хочу такий блокнот, зроби мені. Ну і все, і такий блокнот їй вийшов. Так, щоб ти собі зрозумів, звичайний блокнот, там щось 200 чи 300 гривень. Але в неї кожна сторінка був на всю сторінку малюнок лігумінка. І вона готова за це платити. Ну, тобто, от, тобто в Монако це би не зайшло. А от в такій компанії, як сервісна наша компанія, вона називається Seven Office, будь ласка, ми зробимо будь-що, так що хочеш Big Money, будемо шукати Big Money. Хочеш там, ну, тобто, це є сервіс. Звичайно, що і там ми можемо відмовлятися від, ну, тобто, розумієш, ми теж не івент-компанія, яка буде тобі по всьому місту їздити і шукати голландські піони, тому що там молода захотіла саме голландські піони, так, ну, умовно кажучи. У нас теж є таке, що, наприклад, ну, ми приймаємо для себе рішення, що цей сегмент ми відкидаємо і ми фокусуємося на чомусь іншому. Але, в принципі, брендові якісь речі ми можемо без проблем шукати, знаходити. Можемо їх продавати навіть в нуль,
але для того, щоб забезпечити потреби клієнта. Але продажу своїх товарів. Так. Дивись, я чому питаю, тому що я знаю багато бізнес-моделей, як їх прикрутити, і навіть бачу, ми з тобою розмовляємо, я намагаюся це якось сюди вбудувати так легенько. От, і ця модель, про яку я тобі говорив, це, наприклад, така штука, як довгий хвіст. Ти можеш продавати щось основне, але можеш продавати і дуже великий асортимент додаткових товарів. То, що у вас є сервісна компанія, то, що у вас є там дистриб'юторська компанія, то, що у вас є канцтовари для шкільного сегменту, це все різні взагалі напрямки бізнесу. Ну і плюс ви ще робите, це дистриб'юторська, так я вже сказав. Це різні моделі. І франшиза, продавання ексклюзивного VIP-сегменту, це вже моменти, збільшення середнього чеку, масштабування, якогось збільшення прибутку. Я не спеціально це роблю, чесно. Це в мене отак, знаєш, потік ідей, коли хтось щось розказує, я так, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, тут галочки. Тому це професійне, це, можна сказати, хвороба. От, я тобі дякую за цю 13-ту каву, було смачно. Думаю, людям, які нас дивилися, було корисно. Як мінімум вони знали щось про тебе, про те, які стратегії використовувати, чому франшиза — це не завжди панацея. І коли, маючи другий магазин, треба відкривати зразу все. Салон. Так. Плюс, як поєднувати Instagram, персональний бренд з бізнесом. Я не можу це продавати, я не можу це робити, мене обмежує NDA. Я намагаюся щось, але люди погано на це реагують. Тому я пощу потік. Мені нормально. Знаєш, мені здається, що ти цінніше робиш, ти знайомишся з людьми вживу. Ну, тобто, я думаю, що в тебе дуже багатий список корисних знайомств. Можливо, в Інстаграмі тебе не всі там фоловлять зразу, але контакт в телефонній книзі, він є значно ціннішим, ніж там 300 тисяч підписів. Чесно, я розумію, що ми вже закінчуємо. Для мене, що 3 тисячі підписників, що 300, взагалі ні про що не говорить. Я дивлюся, як зараз блогери нарощують цю аудиторію, це просто питання грошей. Дуже, дуже мало хто має... Питання мірюватися сантиметром. Так. Тобто дуже мало хто це має органічно на роками набити. Тому я думаю, що це не основне. Так, так і є. Більшість моїх клієнтів, ну, скажімо так, процентів 90 в Інстаграмі взагалі немає. І, напевно, 50 взагалі немає в Фейсбуці. Тому тут таке питання. Люди дійсно роблять бізнес, вони крутять грошима і вони не показують. Він може бути в Фейсбуці чисто так для галочки. У нього там сторінка, дві фотки, я і кот, я і в морі, і все, хватить. Ну, і дуже багато людей так, до речі. Так, то мені там треба десь щось умне написати, поснімати відосик. Ну, але насправді, чесно, мене це пре. Я це люблю, поговорити з людьми, нехай навіть через екран, я люблю поговорити на сцені. Мені це подобається. Ну, і завжди знайдуться люди, які люблять це дивитись. Тому, відповідно, ти знайдеш свого глядача однозначно. Так. Гаразд. Тобі дякую. Тобі гарного, приємного вечора. Ігору передавай привіт. Ну, передамо. І сподіваюся. І тобі дякую за запрошення. Все, тоді па-па-па-па. А запис буде на YouTube-каналі. Я потім теж передивлюся. Чи я нічого дурного не сказала? Переживай, я повирізаю і зроблю таке прев'юшку. Думаю, на що ми 10 хвилин перед тим писали. Добре, добре. Все, па-па, рада була чути. Взаємно.